Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. «235 захисних костюмів для персоналу та 16 ізольованих боксів є у наявності у Хмельницькій міській інфекційній лікарні на випадок коронавірусу. 130 комплектів баків для сортування сміття встановили у школах обласного центру. Дві нові книги сьогодні презентував хмельницький письменник та журналіст Михайло Цимбалюк. 235 захисних костюмів для персоналу та 16 ізольованих боксів є у наявності у Хмельницькій міській інфекційній лікарні на випадок прийому пацієнтів із підозрою захворювання на коронавірус. Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, заклад визнано базовим і на даний час лікарня готова до прийому таких хворих. Як саме підготувалася Хмельницька лікарня, бачила наша знімальна група. На підозру людини коронавірусу – це екстрено сповістити, на протязі 4 годин подати екстрене оповіщення. Далі ми направляємо даних людей, стараємося в інфекційну лікарню, що потрібно взяти лабораторні обстеження, зробити повністю. Тобто це потрібно зробити маски, взяти, провести бактеріологічне, вірусологічне обстеження. І ці маски повинні бути транспортовані до Києва. Ми маємо спостерігати на протязі 14 днів контактних даної особи. Так розповідає про порядок своїх дій при підозрі на коронавірус у пацієнта сімейний лікар Хмельницької амбулаторії номер 12 Ірина Бондаренко. Каже, протокол затверджений Міністерством охорони здоров'я. У реанімації Хмельницької міської інфекційної лікарні, куди мають доставляти тих, у кого підозрюють коронавірус, зараз у важкому стані перебувають три пацієнти з діагнозом грип. Вони знаходяться у спеціалізованих боксах. На даний час троє хворих з грипом, двобічними важкими пневмоніями. Один із них вже з покращенням, а двоє, які поступили вчора, залишаються важкі. Уявну ситуацію, коли хворий поступає з гострим респіраторним синдромом, підозрюваного на коронавірус, відтворюють працівники приймального відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні. Роблять це спеціально для ЗМІ. Пацієнту видають маску, а тим часом самі працівники одягають спеціальні костюми захисту. Комбінезон, бахіли, респіратор N95, захисні окуляри, рукавички. І в такому зовнішньому вигляді, в таких засобах індивідуального захисту надається допомога хворому з підозрою на коронавірус. З приймального покою хворого переводять у спеціальний ізольований бокс. Далі лікар призначає лікування. Тут є усель, тамівір, тамівлю. Також у нас є все для того, щоб обстежити пацієнта в даному приміщенні. Тобто, якщо поступає хворий з підозрою на коронавірус, ми повинні йому забрати матеріал, біоматеріал, назальний і мазок і зіву на коронавірус. Ми теж маємо тут це все зробити в боксі, і медперсонал знає, як це робити, і навчений, як це робити. І також ми тут беремо кров для дослідження і наручним відправляємо в лабораторію. Окрім пацієнтів, розташовуватимуть і контактних до них осіб, так як мають їх спостерігати 14 днів. Є ще й кімната для тих, хто доставив хворого. Коронавірус має схожі до грипу симптоми, розповідає головний лікар Оксана Піддубна. Коронавірус клініка дуже схожа, але на сьогоднішній день нема ще специфічного препарату. В цьому проблема, тому лікування тільки симптоматичне, антибіотики, знеболюючі і киснева терапія. Більшість хворих видужує. Лікарка додає. Інформації дуже багато, не треба панікувати, звернутися до лікаря, тому що, в принципі, у нас є оперативний план по нашій області, як діяти на всіх етапах. Наш заклад визнаний базовим закладом, і на якому би етапі цього хворого не виявили, цей хворий попаде, має попасти до нас сюди. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому близько 17:00 сталася пожежа в приміщенні, у якому розташовується ресторан та концерт-хол «Франко», що на вулиці Шевченка. Про це розповів заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини Хмельницького Олексій Пеньков. За його словами, по прибуттю на місце виклику у приміщенні було лише сильне задимлення, роботи із гасіння не проводилися, травмованих та загиблих немає. Оперативно на місце події було направлено три відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події було встановлено, що сталося підгоряння їжі в приміщенні кухні ресторану. Роботи по гасінню не проводилися.
Володимир Зеленський призначив нового голову Хмельницької районної державної адміністрації. Відповідне розпорядження опублікували 25 лютого на офіційному сайті президента. Новим очільником Хмельницької РДА став Артем Багінський. Він – адвокат та помічник-консультант народного депутата від «Слуги народу» Володимира Ватраса. У декларації, яку подав Артем Багінський, зазначено, чоловік – власник квартири у Грузевиці Хмельницького району та має четверту частину власності квартири в обласному центрі. Призначений керівник Хмельницької РДА не має автомобіля. Натомість у його дружини у власності автівка «Джилі» 2012 року випуску. Артем Багінський має корпоративні права на власне адвокатське та юридичне бюро та власник товариства з обмеженою відповідальністю «Укрштамп». Дохід від зайняття незалежною професійною діяльністю склав 362 тисячі 782 гривні. На банківських рахунках Артема Багінського 7 тисяч 754 гривень. Та 14 тисяч доларів готівкою. Також у Багінського 8 тисяч 249 гривень кредиту. Нагадаю, за тиждень на Хмельниччині призначили 16 нових керівників райдержадміністрації. 130 комплектів баків для сортування сміття встановили в усіх школах обласного центру. Про це сказав керівник проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Микола Ваврищук. За його словами, на реалізацію проєкту навчальної програми сортування сміття у школах з міського бюджету взяли 150 тисяч гривень. Як розподіляють сміття в одній із шкіл Хмельницького, бачила Анастасія Збродова. У Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 5 встановили 5 комплектів баків для сортування сміття та навчальні плакати. 11-класниця Олександра Андрущук з 5 років розподіляла сміття. Каже, цього навчила мати. Коли ми ходили здавати макулатуру, я отримувала гроші, які ми заробляли. І що 5 гривень для дорослої дитини, що 5 гривень для 5-річної дитини – це ж просто як мільярд доларів, і я тепер багата. Потім мені почали пояснювати, для чого це потрібно, і взагалі це спочатку навіть не про екологію йшло, спочатку це йшло про якісь практичні цілі. Тобто, що навіщо викидати те, що можна якось вигідно ще використати. Дівчина розповіла, що проводила мітинги для покращення екологічного стану планети, тому раділа, коли такі баки з'явилися у її школі. Для мене це була як перемога, те, що в нашій школі поставили ці контейнери. Тому що я, як ніхто інший, розумію, що саме з дитинства потрібно привчати дітей для того, щоб сортувати сміття, тому що потім їм буде набагато складніше. Директор Хмельницької школи номер 5 Андрій Яківчук каже, сортувати сміття почали і вчителі. Реакція була несподівано позитивною. Діти це сприймають зараз вже більш серйозно. На початку це було в формі гри, але гра вже зараз прийняла такі досить серйозні оберти. Вже ми маємо тепер і бак на вулиці окремо для ПЕТ-пляшки. Вже ми сортуємо по повному, вже залучені як вчителі, так і техперсонал. Декілька разів на день ми перевіряємо ці наші бокси. Для того, чи правильність сортування. Більше 3 років сортує сміття Анна Полячук. Розповідає, до цього виносила відходи кожного дня, зараз рідше. Ми сортуємо папір, пластик, метал, органічні відходи відбираємо також, і тетрапак також, і все, що можна дати на переробку, ми сортуємо. Сміття ми виносимо тепер раз на 3 тижні. Тому що ми його надзвичайно мало продукуємо. Завдяки сортуванню ми зменшуємо кількість сміття, яке вивозиться за міста на полігон. Керівник проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук каже, вчити розподіляти сміття краще з дитинства. Як показує європейська практика, найкраще розпочинати саме з дітей, адже діти швидше вчаться і однозначно діти навчають потім своїх батьків, дорослих, як правильно сортувати. Тому вирішили розпочати саме з шкіл. Було закуплено більше 130 сетів контейнерів. Ми зараз вчимо дітей сортувати на 3 фракції – це папір, пластик і все інше. І для цього ми в кожну школу, в залежності від потреби, від 2 сетів до 6 в кожній школі знаходиться контейнерів, тобто на кожному поверсі. Собака, якого знайшов на сміттєзвалищі Микола Ваврищук, став частиною проєкту. Його і зобразили на навчальних плакатах для дітей. Я напівжартома розповів своїм колегам історію про те, що в мене живе собака вже 5 років, якою я взяв в Хмельницьке сміттєзвалище. І ми сприйняли це як хорошу ідею через собаку донести наші меседжі, тому що сміття нікому не цікаво, але тварину люблять багато людей. Тому Гуфі, фактично, може, якщо можна так сказати, став нашим обличчям нашої компанії. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Дві нові книги «Ближні обрії» та «Весла на воду» сьогодні презентував хмельницький письменник та журналіст Михайло Цимбалюк. Другу написав у співавторстві з хмельничанином Олександром Босенком. Представили літературні твори у обласній універсальній науковій бібліотеці. Кому саме присвятив твори автор і скільки над ними працював – далі у сюжеті. Письменник Михайло Цимбалюк розповідає, що збірку поезії «Ближні обрії» писав майже 3 роки, а шляхові замітки «Весла на воду» – 15. Майже одночасно вийшло 2 книжки, і книжки, які пишуться, одна написана римами і образами, інша – образами без рим, шляхові замітки. Шляхові замітки «Весла на воду» автор рекомендує прочитати тим, хто живе вздовж Дністра та тим, хто там бував. Це своєрідний путівник по Дністру, по водосховищу Дністровської ГЕС. Ми здійснили більше 10 походів, тобто одні й ті самі місця ми бачили в ретроспективі, бачили, як там щось поліпшувалося, ну, скажімо, готельно-туристичні комплекси, а щось і погіршувалося. «Весла на воду» – не просто шляхові замітки, а й цікавий проект, розповідає подільський пісняр Олександр Бобровкінов. Я переконаний, що ті люди, які будуть знайомитись з книгами, із поезією, із книгою про експедицію, звичайно ж, вони отримують, ну, перш за все, насолоду від того, що будуть мандрувати разом з учасниками експедиції тими часами, тими маршрутами Дністра, якими мандрувала ця експедиція. «Ближні обрії» – це збірка поезії про власні спостереження, розповідає письменник Михайло Цимбалюк. Якщо я в перших 2 збірках ще якось позначав, давав назви цим розділам, то зараз, ну, просто вони є кілька зон. Зона рідного краю, зона почуттів, зона отих обріїв, які встиг побачити. Збірку поезії «Ближні обрії» читати важко, але цікаво, розповідає молодша наукова співробітниця Хмельницького обласного літературного музею Яна Янчишина. Чому важко? Через те, що присутня дуже велика кількість таких насичення приголосних, що є важко, сприйняття важко, але, незважаючи на те, що це є важко, воно підкреслює важливість, напевно, що отакого стану письменника, і воно передається читачу. Ти також над цим починаєш задумуватися. Ірина Тарадай, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Виготовляли роботів та склеювали аплікації. У Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді змагалися у вправності з технічного моделювання учні початкових класів шкіл Хмельниччини. Що саме виготовляли діти, аби отримати найвищий бал від суддів, бачив Дмитро Тетюха. Продемонструвати власні вміння зібралися юні майстри з усієї Хмельниччини. Вікторія навчається в 4 класі. Приїхала на обласний конкурс учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання з Грицева. Розповідає, цікавиться літальними апаратами та моделюванням. Я люблю природу і особливо, коли захід сонця, я дуже люблю дивитися на небо і я дивлюся, і в цих хмарах я впізнаю різні фігури, і мене надихає так створювати різні літальні апарати. Я виготовила літальні всі апарати: винищувач, літальна тарілка, куля та ракета. 7-річна Софія зробила виріб з паперу. Каже, вирізати картонні вироби – її хобі. Це клоун, який перекидує шарики. Ще один учасник конкурсу – Максим. Він приїхав з Натішина. Хлопець 2 роки відвідує гурток з технічного моделювання. Готував сьогодні самосвал. Я готувався дуже довго. Конкурс технічного моделювання покликаний об'єднати технічно обдарованих дітей, каже методистка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ганна Колідницька. Діти на конкурсі виконують 3 завдання. Це теоретичний залік, який складено на основі міністерської програми початкового технічного моделювання. Далі діти виклеюють робота, механічна іграшка, і 3-те завдання в нас – геометричний конструктор. Тобто з набору геометричних фігур діти виготовляють композицію за власним задумом. Діти 6-10 років, сьогодні заїхало до нас 44 дитини. Керівниця Нітішинського технічного клубу «Юний технік» Любов Біланова каже, що участь в обласному конкурсі далеко не перший успіх її підопічних.
Я представляю двох учасників – Пухарчука Максима та Ляшука Ілля, які вибороли перше місце у міському конкурсі, а тепер вони мають можливість виступати на обласному конкурсі з початково-технічного моделювання. Заздалегідь діти всі готуються до цих змагань, бо всі хочуть приймати участь. На протязі року виготовляємо рухомі іграшки, аплікації, клеємо, вчимо теоретичне завдання. Ми готуємо дитину далі до технічної творчості, тобто яка дитина хоче рости, може це бути майбутній інженер, може це буде майбутній архітектор. Ось тут вони отримують свої перші ази. Дмитро Тетюха, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.